вас вітаю. Друзі, ви знаєте, що таке мацик? Ну, якщо читали мою книжку «Смачна країна», то, мабуть, знаєте. А якщо ні, то, можливо, хтось із вас чує таке слово вперше. А знати треба, тому що, наприклад, у Рівному є такий магазин, який так і називається «Мацик.UA» – «М'ясні делікатеси». Тобто, перша підказочка, що це пов'язано з м'ясом. Лада, ти знаєш, що таке мацик? Знаю, я ж була в Дубровиці і звідти привезла додому кілька мациків. Це така колбаска сирів'ялина, яка на Полісі її більше роблять, а тут гарно продають. Угу. Доволі свіже і ціна і якість хороша. А де тут вхід? А можна що туди, що туди. А, оце тут сюди. Дякую. Добрий день. Ой, а де мацики? Трошки далі. Кажуть, що тут мацики продають. Добрий день. О, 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 люди, добрий день, добрий. Мацик, ось вони. А що, воно заколдоване таке? Ну, ну, мало хто знає. Ну, в Рівненщині то знають, а по Україні знають, мало. Знають, знають. Ось це мацик рівненський. Ага. І яка ціна? 630 за кілограм. Ага, а один такий кулька скільки важить? Він до пів кілограма, десь получається 300-330. Прямо тут ви оце робите оці дива, правильно? Так, прямо тут. Колись як я прийшла сюди до свого чоловіка, свекор мій сказав, що я кажу, чим я буду займатися? От я приїхала там з Полісся і в місто, і чим я буду займатися взагалі тут в Рівному? І він каже, будеш робити мацики. Я кажу, що це таке? Я навіть не знала, що це взагалі за слово. 13 років назад це тільки воно там було, мабуть, по один оку. І він мені розповів, що вони колись вдома, його мама, коли вони били свиню, набивали його в шлунок і підвішували його. І так воно в'ялилось до косовиці, тоді його доставали і їли. Ось каже, будеш робити таке? Кажу, та ні, я таке робити не буду. Я не вмію. Він почав робити в домашніх умовах. Все починалося з маленької кухні, як то кажуть, знаєте. Ось. І я біля нього дивилася, як він це робить. Як вони там в'яляться, ось, і так почала собі займатися цією справою помаленьку. Бо для нього це було хобі, а для мене вже потім переросло в таку більш роботу. Коли я починала, ось, я йому казала, я буду робити всього на 100 кілограм м'яса, мені достатньо, зробіть мені таке приміщення. Ось я собі тут буду гратися і все, більш мені там нічого більшого я не планую. Ось. Зараз ми робимо вже тиждень півтори тони м'яса. Ось, і мені цього приміщення дуже мало. Я б хотіла б зробити набагато щось більше, краще. Ось ми плануємо, у нас вже все трошки є в планах. Ось. Тому будемо розвиватися далі, планувати. Це виходить, ви як крафтові виробники, так? Так. Угу. Це не все, що ми робимо, тому що кінець тижня і от зараз ви зайдете в головне приміщення, де все робиться, де все в'ялиться, то там вже пусті стілажі. У нас вже є готове м'ясо, яке ми маринуємо цілий тиждень, воно стоїть, маринується, дозріває. Тоді ми набиваємо віхур, це м'ясо, підвішуємо і два місяці, тому що ми віхур набиваємо, ось, то він малесенький, там кілограм м'яса. І, а виходить половина висушується? Так, виходить. От кілограм якраз дозуєм шприц. Раніше набивали вручну, але ну, хотіли вже так, якби себе позиціонувати, що ми все робимо вручну, нарізаємо вручну, вимішуємо вручну. Але, як показав досвід, що потрібно для такого виробництва, потрібно, щоб було вакуумне повітря забирало, тому що в нас були
проблеми. Звісно, було дуже багато різних розчарувань, поки я навчилася там, ну, тому що продукт – це взагалі з нуля. Це роки досвіду, можна сказати, поки ми дійшли от до цього, що зараз є. От мацик дозріває, тут є різні етапи. Від готового до свіжонабитого. Це свіже ще, так? Так, це свіженьке, так. Оце тільки в той понеділок ми його набивали, вівторок. Це такий червіна крані. Тут багато всього є, просто його сьогодні немає. І балаки ми підвішуємо, пастурма там теж в'ялиться. Вона ще дуже сира. Понеділок знову будемо завішувати. Оці всі стілажі в нас понеділок все завішано. Ми скільки можемо сюди загружати, ми загружаємо. Ну, на жаль, більше тут нема куди добудовувати. Матеріал візьму і покручу. Ну, це, власне, оце мацик. А бастурма, оці ковбаси, це вже похідні, так? Так, так, так. Основний, оце ще саме більше і продається, і попит на нього, ну, це на оце. А оце люди, які, можливо, не розбираються, що це за пліснява? Це нормально? Ну, це природня, це все. Це так треба, так, щоб було? Так, це все так потрібно. Вона пліснява біла, вона не зелена. Коли вже зелена, чорна, то вже ай-яй-яй. Так, це вже може бути мікроб, це вже може бути погані бактерії. Це природня пліснява, тобто це не ніяк не там зараз є там що спеціально замочують і вона наростає. Це все природня. Міхур теж ми спочатку, чому у нас були проблеми? Спочатку їх ми починали, бо ми брали міхур такий свиний, звичайний на боднях, сам його чистили. А зараз ми вже беремо роблені, спеціалізовані міхури. Ну, а якщо порівняти з тим, що під стріхою вішають, чи ще ця культура залишається в людей? Звісно, залишається, і ми її раніше робили, коли ми починали, але стикнулися з проблемою літа, що ми літом не можемо робити цей продукт. Тому ось така альтернатива, хоча на зиму, на жаль, зараз у мене нема зимового, але ми робимо, тобто, коли зима, коли лютий, січень, в нас вісять там, де ми починали, у нас в літній кухні ми починали, ось і там є другий поверх, і там теж таке приміщення, але нічого, не холодильне, нічого, і ми там вішали зараз, але, на жаль, нема, бо це вже такі для VIP-клієнтів. Нас, я дуже рада, що в мене є дуже багато знайомих, таких відомих людей навіть. Порошок, який ми подрібнюємо перед тим, коли вимішуємо сировину. І окріп теж дає дуже такий присмак цікавий. Коріандр. Тому ось зимою в нас взагалі не було, можна сказати, готового. Навіть на магазин я не лишала. І всі наші покупці приїжджали і казали, що ну, ваш ж магазин мацика, мацика немає, але в першу чергу я віддавала для наших хлопців, для наших захисників, тому що ми мали їх підтримувати і в усьому, тому що вони дуже полюбили взагалі із сходу. Там люди, вони навіть і ніколи не чули про цей продукт, і не знають про нього, і не знали, поки не спробували. Так якщо ви з Полісся і сама не знала до певного часу. Ну, а от ті, що вдома це роблять, Поліщуки, там Володимирецький район, Дубровиця, от куштують ваше, вони кажуть, схоже на те, що під стріхою? Ну, можливо, дивіться, трошки, може, і не відрізняється, тому що, як кажуть, є різна і Галя балована, тобто, як яка хазяйка, як кожного воно різне. Зараз і Галю балону не скаже, скажуть реклама. Не казати, так? Ні-ні, я сміюсь.
Відрізняється, але я думаю, що відрізняється, бо кожна господиня робить по-своєму. Під стріхою він однозначно, зараз у мене мацик не такий, який під стріхою. От я, на жаль, не можу вам запропонувати це, тому що його немає. Ось, зараз є те, що є. А літом взагалі відрізняється зимовий мацик і літній. Тому що і свині, наприклад, сировина, свинина, вона літо, жара, більше свині п'ють води, і м'ясо, структура трошки інша. Дуже смачно. На балик схоже. Ну, ти ж куштувала там серед носіїв культури. Більш твердий. Це такий більш м'якенький. Це під квас чи під пиво було б дуже смачно. На балик схоже. Поліський балик. Угу.